продовжуємо обговорення галузі охорони здоров'я в Україні тепер з Іриною Сисоєнко. Людиною, яка вже багато зробила для того, щоб українська медицина наблизилась нарешті до цивілізованих стандартів. Дякую, що прийшли, пані Ірино. Вітаю вас. Дякую вам за запрошення. Ну що, нещодавно в Києві відбувся черговий марш за легалізацію медичної марихуани. Загалом це, звісно, дуже дискусійне питання. Але тенденція у світі така, що медичні препарати з канабісу все ж таки все більше і більше використовуються і для терапії онкохворих, для тих, хто пережив якісь травматичні історії. Так? Що ви думаєте з цього приводу та чи підтримуєте ви легалізацію таких препаратів? Я хочу почати з того, що 44 країни світу легалізували канабіс, медичний канабіс. І це, в першу чергу, європейські країни. Це Польща, це Німеччина, Італія, Іспанія, Франція. Тобто це ті країни, які створюють можливість в цивілізований спосіб надавати медичну допомогу тим хворим, які її потребують. І я вважаю, що для України це такий тест на цивілізованість взагалі нашого суспільства в тому, щоб нарешті припинити ті речі, які стосуються популізму там і всього іншого, а створити можливість майже 2 мільйонам людей, які сьогодні хворіють на онкологію. З них десь 18 тисяч дітей, які мають захворювання, це паліативні хворі. Це різні дитячі форми хвороб, які супроводжуються величезною кількістю фізичного болю, судомин. І якраз медичний канабіс може допомагати такій кількості людей. І в тому якраз полягає суть і зміст держави, щоб на рівні влади узаконити і створити державний механізм, коли справді на зрозумілих законних підставах було відповідно в Україні вирощування, відповідна сертифікація виробництва, і справді українські фармкомпанії могли б виробляти безпосередньо з цією діючою речовиною лікарський засіб, який би далі би використовували безпосередньо в знеболювачах і допомагали, рятували по суті почуття людей, фізичний біль і страждання. Якраз це стало б величезним порятунком для величезної кількості українців. Тому ми маємо створити оці відповідні стандарти, умови, змінити законодавче поле і, по суті, створити таку умову, щоб саме в Україні люди одержували високої якості медичної допомоги, а не шукали порятунку за межами України. Ну, так, дійсно, ви, напевно, правильно говорите, що це певний тест для, і для влади, насамперед, напевно, для нової команди Міністерства охорони здоров'я. Як ви, до речі, її оцінюєте? Чи здатні, на вашу думку, ці люди навести лад в українській медицині? Ви знаєте, будь-яка оцінка відбувається за результатами. Тобто зараз ми ще за ці 2 місяці ми не бачимо якихось результатів для того, щоб можна було справді зробити таку оцінку. Але в першу чергу я вважаю, що оцінкою буде це виконання тих пріоритетів уряду, які були задекларовані. Це зменшення смертності, збільшення тривалості життя. І ось тут якраз величезна роль Міністерство охорони здоров'я в цьому. Ну, зараз один із найбільших страхів у людей – це все ж таки спалахи дифтерії поодинокі поки що по Україні. Всі дуже бояться, йдуть спекуляції про те, що може повторитися ота страшна ситуація, яка була з епідемією дифтерії у 90-х роках. Як ви думаєте, чи зможе держава цього разу і МОЗ, зокрема, справитися з цією ситуацією? А зараз всі сили цього суспільства, цієї медичної спільноти і уряду, влади має бути направлене на те, щоб максимально робити все можливе, щоб збільшувати кількість людей, які будуть вакциновані від цього захворювання. Але це можна буде зробити за однією умовою. Якщо уряд, Міністерство охорони здоров'я прогарантує якість цих вакцин. Дуже важливо, щоб вакцинація відбувалася якісними європейськими вакцинами. Тому що та безпосередня інформація, яка тривалий час існувала в нашій державі, коли завозили індійські вакцини, і відповідно, що різні були ситуації з певними наслідками, особливо це стосується дітей, і все це створило такий страх в суспільстві щодо взагалі питань вакцинації. Так ось питання відновлення довіри до якості вакцини має стати пріоритетом зараз для діючого Міністерства охорони здоров'я. Яких найголовніших рішень ви очікуєте від Міністерства охорони здоров'я у найближчі часи з огляду на те, що в нас все ще триває
реформа у цій галузі? Чи достатньо, і до речі, питання наздогін, чи достатньо коштів виділено у бюджеті наступного року на проведення реформи? Знаєте, мені дуже прикро говорити про те, що бюджет охорони здоров'я, який був проголосований в першому читанні, він дуже зменшує можливості для уряду реалізації медичної реформи. Той закон, який мені вдалося відстояти в парламенті, він передбачає, що 2020 року має бути фінансування не менше ніж 5% від ВВП. В цього бюджеті немає. Тобто, знову ми будемо мати копійки, а ми всі розуміємо, що питання зараз медицини – це в першу чергу кошти. Немає коштів, не може бути жодних змін. Те саме, пам'ятаєте, ми багато разів в вашій студії говорили за проблеми швидкої допомоги. Чи вони змінили за цей час? Ні. Нібито і парламент вже новий, і уряд новий, і президент у нас новий. А питання швидкої допомоги, як були, не в пріоритеті. Як ми з вами постійно про це наголошували. Я пам'ятаю, ви багато років боролися так само за працівників швидкої. Питання державного бюджету на 2020 рік, державна програма не профінансована. І я бачу, в якому жахливому стані сьогодні знаходиться швидка допомога. І я розумію, що в наступний рік буде ще гіршим, на жаль. Сумно, але будемо піднімати ці питання, зокрема, і в цій студії, це я вам можу пообіцяти. Ірина Сисоєнко, народний депутат 8-го скликання, медичний юрист і експерт з питань охорони здоров'я, відповідала на мої питання. Дуже вам за це вдячний.